Під час останньої сесії мер міста критикував не лише опозицію та журналістів, але й роботу харківської міліції. Він наполегливо порадив правоохоронцям зупинити торгівлю сумішами для паління, а також по-справжньому закрити гральні автомати. То, що ви говорите, що все закрито, ми не споримо. Но если постучать определенным, так сказать, кодом или еще какой-то сигнал издать, то двери откроются. Двери откроются, и все это дело играет полный рост. Мамы плачут, родители плачут, жены плачут. Участковые крышуют, я говорю, как есть. Люди говорят про это. А теперь вот хотелось бы, чтобы вы меня сейчас услышали по поводу курительных смесей. Если вы думаете, что в Харькове это не продается, оно просто бурлит. Причем бурлит очень конкретно. Також, за думкою мера, 90% дільничних інспекторів не знайомі із населенням. В міліції ж кажуть, це нормально, бо добре свого дільничного знає лише певна категорія громадян. Ті, хто регулярно спілкується із міліцією. Якщо людина не володіє оружием, ніколи не звертався, він законопослушний, в принципі, йому сильно участковий інспектор не потрібен. Якщо він не безпокоїть сусідів і так далі, в сім'ї все нормально, то тут може бути і... Сильно і громадяни не сильно інтересуються, не сильно нас. На одному з участків Київського району міста зареєстровано 128 таких проблемних чоловік, які потребують постійної уваги правоохоронців. У цій квартирі син ВПВОха регулярно б'є матір. Вимагає грошей на спиртову настоянку. 5 рублів флакон. Ну, таких флаконів в день несколько раз требується. А я ж на пенсії. Я живу, ось ця квартира мені ніхто не оплачує. Комунал... А ви теж не платите? Ні. Текст профілактичних бесід, як правило, залишається у таких випадках незмінним, як і виправдовування домашніх тиранів. Виною всьому, виходить, ваша мама. Да. Тобто те, що ви злоупотребляєте спиртними напитками, це ваша мама виновата. Да? То, что вы не ходите на работу, не являетесь каким-то хотя вы являетесь трудоспособным человеком. А я подрабатываю везде. За викликами до своїх особливо буйних підопічних дільничні по одному не ходять, тільки з напарником. Невідомо, якого градусу сягнули емоції учасників конфлікту. Адреса, де відбуваються конфлікти, вони одні і ті ж. Тобто з періодичністю чаще, реже, тобто по-разному. Йдя на адрес, я вже знаю цих людей. То есть, по сути, знаю, какие меры и как с ними разговаривать. Кого-то достаточно будет просто уговорить или поговорить, сделав замечание. Других приходится, конечно, применять силу, в конце концов, для того, чтобы он усмирился. Приглашать в подрайон или вызывать райотдел дежурной части, для того, чтобы оказывали помощь. Але щодо приміських районів, кажуть в міліції, там проблема знайомства зі своїм дільничним взагалі не стоїть. На селі, як правило, дільничного знають в обличчя. Галина Шподарева, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.